Перше в Закарпатті лікарі зробили МРТ серця. Це стало можливим завдяки новітньому апарату 2017 року, який придбав один з медичних центрів в Ужгороді. В Україні настільки потужних магнітно-резонансних томографів всього два – в Полтаві та наразі на Закарпатті. А його можливості справді вражають. Дозволяє виконувати дослідження у жінок молочні залози зразу дві і їх порівнювати. Це дуже важливо для диагностики доброякісних і злоякісних пухлин. Є система швидкого онкопошуку і раннє виявлення пухлин на ранніх стадіях захворювання і раннє метастазування. Лікарі запевняють, що саме МРТ – один із найбезпечніших і водночас найінформативніших методів обстеження, при якому організм людини не опромінюється. У лікарів є можливість сканувати як окремі органи, так і обстежити пацієнта комплексно. Судинні розлади, новоутворення пухлини, рання діагностика пухлин без зведення контрасту, так і з введенням контрасту, який є нешкідливим для людського організму. Це що стосується головного мозку. Хребет – це остеохондроз, це різні кили міжхребцевих дисків, також патологія спинного мозку, що є основним в МРТ. Органи черевної порожнини – це паренхематозні, печінка, підшлункова, селезінка, жовчний міхур. Мабуть, найважливішою особливістю приладу є можливість діагностувати і дітей. Для них є спеціальні програми, які зменшують шум процедури та враховують розмір дитячих органів. Окрім всього, таку діагностику можна проводити навіть вагітним. Ми робимо дослідження дітям від 1 часу до 18 років. І робимо пренатально, ми робимо плода, МРТ плода. Зараз виконуєте МРТ, є можливість в машині зробити там, скажімо, від голови до п'ятки дослідження, побачити метастази або опухолі, оцінити їх. І від цього залежить, як лікувати пацієнта, правильно? Або добре після лікування, після хірургії, або потрібна в подальшому хіміотерапія. Цей апарат – машина експертного рівня та остання розробка компанії, за рахунок чого у одному приладі МРТ поєднали якість і точність. Це є ексклюзивно, це є одною з топових моделей розробки компанії Siemens. Ще можу похвастатися Діаміс, що в Західній Україні є така машина, яка дозволить повисити рівень діагностики, а іменно МР-діагностики, в Західній Україні. Пацієнти вже звертаються до центру за допомогою. Тільки за перші два тижні лікарі провели МРТ майже сотні пацієнтів. Основне – це нейрорадіологія, головний мозок, хребет, різні відділи хребта, також травматологічні обстеження, колінний суглоб, плечовий найчастіше. Однак ми обстежували надп'ятково-гомілковий, стопу, променево-зап'ястковий суглоб. Також у нас було обстеження молочної залози, органів малого тазу жіночого, чоловічого і органів черевної порожнини. Середня тривалість діагностування – 15-20 хвилин. З контрастуванням час обстеження подвоюється. Після процедури, залежно від її складності, є можливість отримати готовий діагноз. Це йде операція оператора МРТ, пересилається на сусідній кабінет на лікарів. Лікарі вже роблять огляд, заключення. Ми видаємо диск, діагноз, ну і на протязі 2 годин пацієнт може вже забирати повністю диск, готовий діагноз. На презентації МРТ були провідні медики Закарпаття та Києва, представники влади, генконсул Словаччини в Ужгороді Янка Бур'янова, яка відзначила, що подібні прилади використовують провідні словацькі клініки. Я не професіоналіст в тій області, але з великою радістю бачу, що обладнання високого рівня, високого професіонального, якісного рівня є рівня в Ужгороді. Також на Словаччині є в великих шпіталах таке обладнання, але уже і в Ужгороді, і це значить велика допомога здоров'ю обивательства, і це радість, що наші сусіди також мають цю можливість. При цьому варто пам'ятати, ефективне лікування залежить від правильного діагнозу.